Всім привіт! Сьогодні буде відео із серії «От як воно було?». Старий Сашка буде згадувати про своє дитинство. Пам'ятаєте, в школьні часи у нас були такі періоди, коли трендовими ставали різні речі. Хоча тоді ще слово «трендові» не було таким трендовим. Були, наприклад, йо-йо. Пам'ятаєте, коли Кока-Кола запустила оту фішку, під кепсом ви знаходили, збирали йо-йо? Блін, це були часи. А пам'ятаєте оці райдуги? Ви отак ними робили, а потім ще різні там трюки, вони сходили по сходам і так далі. А кепси, пам'ятаєте? З різними картинками, там били, вибивали, а потім дрались за них. Ну чи якщо вам тут за 50, не знаю, там марки згадайте, як ви збирали. Але, напевно, найтепліші спогади у мене про тамагочі. Це такий маленький кишеньковий гаджет, можна навіть сказати ігрова приставка тих часів, який був дуже популярним в мої школьні роки. Ідея тамагочі належить Бандаї. Спочатку це була гра на картриджі для Game Boy, але потім вони зробили і окрему кишенькову приставку. Це було таке фізичне яйце з монохромним дисплейчиком і трьома клавішами керування. Спочатку ви могли вирощувати тільки одну тваринку, а потім додали ще декілька. Там були цуценя, курча, кішка, ведмежа, порося. І от ти слідкував за цим від народження, чомусь всі вони народжувалися з яйця, до їх смерті. І спочатку навіть перезапустити гру було неможливо. Наприклад, задовбало тебе кошеня, треба як в реальному житті чекати, поки воно саме здохне. І от саме цей профтик Бандаї був помилкою, яка повпливала навіть на моє життя. Справа в тому, що деякі японські діти не могли пережити смерті свого тамагочі. І вони покінчували, ну ви зрозуміли, не можу казати цього на ютубі. І от мої батьки вирішили, що це небезпечна штука і заборонили мені купувати тамагочі. Але Сашка трохи підріс і потім став купувати собі тамагочі просто в безмежній кількості. Вони все ще були популярними і я ними буквально обклався. Я вам більше скажу, я у себе вдома відкрив справжній сервісний центр тамагочі. Причому не тільки оригінальних Бандай, а всяких різних, бо там вже були і підробки, і від різних виробників, і були трьохкнопочні, п'ятикнопочні і навіть семикнопочні з різними дисплеями, з різними корпусами і так далі. Були навіть ті, де там 50 тваринок, були там, де вони обсирались чи не обсирались, чи можна було їх лікувати, чи не можна було, коротше, дуже-дуже різні. До мене реально ходили друзі на заміну кнопочок, динаміків, дисплейчиків і всього такого. Можливо, якщо б не тамагочі, то я б не став гіком. Чи, можливо, не так сильно полюбив мобільні ігри. Тож, про що я тут? Нещодавно Bandai Namco анонсували перезапуск Tamagotchi і назвали його Tamagotchi Unit. Я про це розповів в новинах декілька місяців назад і одразу замовив собі один екземплярчик. До речі, кольори були доступні як тоді, так і зараз, тільки фіолетовий чи рожевий. Фіолетовий – це оцей. Тобто оце вони вважають фіолетовий. Ну, в плані рожевий, він ще більше рожевий, ніж цей. Сам Tamagotchi Uni коштує 60 баксів на сайті виробника. Але з доставкою він мені вийшов щось біля сотні. Це і немало, але я не скажу, що і багато, і скажу вам наперед забігаючи, що я не пошкодував. Тож ви правильно зрозуміли, сьогодні про новий Tamagotchi. Це Tamagotchi, яким можна грати, як і раніше, тільки більш інтерактивно і, звісно, сучасно. Тут, наприклад, кольоровий дисплейчик, тут Type-C, ну, все як сучасно. Смартфонах. Але можна виходити і онлайн, приймати участь в івентах, заробляти гроші і витрачати їх на різні речі. Одразу скажу, ніяких інепчиків тут немає. Ви просто купили тамагочі і можете гратись нічого додатково не сплачуючи ніде. Хоча при цьому базова економіка в грі є. Витрачати гроші можна на зовсім різні речі, про це ще поговоримо. Причому заряджається тамагочі по Type-C, а оновлюється по бездроту. І прикол в тому, що оновлення реально приносить додаткові функції. Наприклад, у мене був тамагочі з самого початку, і Тама Арена, це в Тама-версії головна така арена, де ви змагаєтесь з іншим, була ще недоступна, а з оновленням вона з'явилась. Чи навіть банальні системні функції, як гучність. Раніше ви могли тільки включити і виключити звук, і у включеному стані він був дуже гучним, тому я його завжди вимикав. А зараз з оновленням з'явилась можливість його регулювати. Але почну з гаджету. Тут у нас, як і раніше, яйце. Корпус пластиковий, задня частина глянцева, передня, ну така, щось середнє між глянцем і матом. Але зібраний він дуже і дуже якісно. В комплекті до яйця є також кредл-ремінець, для того, щоб носити його на руці завжди. Я спробував, чесно кажучи, ну таке собі, краще залишусь з грамінами. Сам корпус не сказати, що дуже зручний для носіння. Постійно здається, що його можна виронити. Він доволі слизький і дуже компактний. Особливо, якщо порівнювати з сучасними гаджетами, які ми так сильно звикли
ніколи носити в руках. Оце прям треба тримати. І дивлячись на цей факт, чесно кажучи, я б на місці Бандай зробив щось з більш такого ціпкого пластику, який би прям впивався в руку. Але маємо, що маємо. Скажу чесно, він у мене жодного разу так і не впав, але я обережний. На корпусі є три клавіші керування, невеличкий кольоровий дисплей, не найякісніший в світі, але в принципі нормальний. Type-C і також є кріплення для шнурочку, якщо ви хочете його носити там, не знаю, на шиї, на руці. Тепер про виховання питомця. По-перше, вони тут різні і їх немало. Причому вони не завжди схожі на щось справжнє. Наприклад, у мене була акула. І я її виростив, відправив на побачення, де сталося кохання і молоді поїхали до заходу сонця. Життєвий цикл офлайн тут просто прикольний. При цьому не те, щоб занадто затягуючий, ну тобто ця гра не створена для того, щоб ви днями в ній пропадали. Ви просто зайшли, щось там зробили і пішли собі далі працювати. Саме тому цей тамагочі розрахований на людей від 6 років і в принципі в такому віці, як я, на 30 більше, ніж 6 років, ним прикольно гратись. Більш за те, коли нема можливості спостерігати і наглядати за малюком, можна покликати няню. Вона буде з ним робити все, що треба, але якщо залишити їх разом занадто надовго, ваш улюбленець засмутиться. Питомець живе в будинку, в якому є декілька кімнат. Вітальня, спальня, прибиральня, кухня, подвір'я. В них можна робити різні речі. Наприклад, в прибиральні митись чи ходити в туалет. Але цікаво і те, що ви можете все кастомізувати. Наприклад, одягати свого питомця, як завгодно. Речі ви купуєте самі. А також можна прикрашати кімнати, докуповувати аксесуари для них, фурнітуру, гаджети і так далі. І навіть додаткові айтеми, з якими там буде взаємодіяти. Наприклад, кубики доступні одразу, а також можете докупити велосипеди, якісь там ігрові набори, карандашики і таке інше, і він буде займатися цим, коли ви його попросите. Причому деякі речі можна прям залишити в кімнаті, щоб він сам ним грався, а деякі можна йому видавати. Деякі він буде любити сильніші, деякі менше, і для кожної гри доступна своя анімація. Це теж прикольно, тобто все не просто так виглядає. Дали м'ячика, він там порадів і все до побачення. Ні, він пішов там кудись по вулиці, помотався з людьми, чи то не люди, і забив гол. Як і їжа, такі речі дійсно будуть приносити різним персонажам різний рівень задоволення. Наприклад, у одного з моїх питомців сталося справжня любов з плюшевим зайчиком. Їжа так само. По замовченню спочатку доступно там щось молоко і печиво, потім весь життєвий цикл у вас доступна безкоштовно тільки каша і цукерки. Але каша потім набридає, і ви можете замовляти доставку. І от в доставці, яка за гроші, там доступно тупо майже все. І суші, і піци, і бургери, і якісь там яйця. Просто включаєте фантазію, замовляєте все, що завгодно. Звісно, воно коштує гроші. І не все з того, що ви замовляєте, буде подобатись однаково вашій тваринці чи істоті. Дещо вона просто не захоче їсти, наприклад. Ну, не хоче риба їсти рибу, наприклад. Але фішка в тому, що ви можете кастомізувати оцей свій всесвіт, навіть офлайн, максимально під себе. Ви можете змінювати дизайни кімнати, облаштовувати їх. Ви можете одягати свого тамагочика, причому робити це і смішно, і весело, і якось там по-прикольному. І інколи йому буде це подобатись, інколи ні. Наприклад, одному з тама дуже подобалась маска на обличчя. Ну, якби японці, все зрозуміло. Чесно кажучи, я думав, що це буде якась фігня, і деталям тут не буде приділена увага. Але цікавий момент, що навіть коли ваш питомець в масці, там, в окулярах, коли він лягає спати, він це все діло знімає і складає біля себе. Якби дрібнички, але дуже прикольно. І все, що ви з ним робите офлайн, впливає на дві шкали. Це його задоволення, рівень щастя, і рівень того, наскільки він зголоднів. При цьому інколи питомець буде хворіти, його треба лікувати, це можна зробити прямо вдома. Інколи він буде при смерті, його треба відвозити в лікарню. Інколи він може обісратись, якщо ви не встежили, він там наваляв десь кучу в залі, треба прибратись. До речі, заради прикола зайшов на е-каталог подивитися, а чи можна щось з ігрових приставок придбати до 4 тисяч гривень. Ну, типу, до 100 євро. І знаєте, є з чого брати. Є Sega Mega Drive 2. Ми начебто навіть огляд такий робили. Є якісь X-Pro 2 штуки і навіть Nintendo Game and Watch The Legends of Zelda. І є ще декілька, але я точно знаю, що ні в що з цього я б не грав, а в тамагочі граю. До речі, заходьте на каталог, посилання я в описі до цього відео. Як заробляються гроші? Насправді, якась сума вам буде просто так падати. Ну, за якісь там виконання завдань. Також є ще і система отримання іконок. Наприклад, там прибрала за ним стільки разів і так далі. Потім ви можете цим всім шерити.
До речі, шерити можна зі смартфону, тому що ви підключаєте його, і потім ви робите скріншот з Tamagotchi, відправляєте це все з допомогою QR-коду на смартфон. Регулярний спосіб заробити гроші – це ігри. Ви йдете з будинку і там обираєте, наприклад, сходити в мол, сходити на прогулянку, чи сходити кудись там в аркадний парк. І там у вас доступні три гри. Це танці, це краща фотографія, і також вам треба розносити бургери. Вони доволі прості, але при цьому не банальні і швидкі. Тобто заробити гроші можна в будь-який момент, щоб щось там собі зробити. І це насправді прикольно. Тобі треба щось зробити, щоб заробити гроші, але так як це все ж таки Tamagotchi, тобі не треба паритись дуже сильно. Я думаю, що з оновленнями ігри будуть розширюватися. От таких простеньких ігор хотілося б просто побільше. Але найбільші суми можна заробити в Tamaverse. Це оця Tama Universe, куди ви заходите і починаєте творити з іншими гравцями що завгодно. Ну, майже що завгодно, але на побачення сходити і навіть одружитись можна. Там у вас є, головне, це Tama Arena, яка якраз з'явилась в останньому оновленні. І зараз з'явився новий івент, в якому ви можете виграти, ну, прям дофіга грошей, якихось там іконок і так далі. Про це ви можете почитати на сайті, в новинах, причому на самому Tamagotchi, і прийняти участь. От зараз проходить івент, і ви кожен день можете проїхати одну трасу на тачках, на картингах, і більше можливості це зробити за день не буде. Можете тільки тренуватись. І по факту, яким ви приїжджаєте, першим, другим і третім, ви отримаєте свої поінти і потім будете отримувати нагороди. Це такий всесвітній івент, і гравці зі всього світу грають на своїх Tamagotchi. Блін, це насправді прикольно. От хто б подумав, що Tamagotchi буде як мета-всесвіт якийсь. Ну, він таким і не є, якщо що. Але прикольно. Окрім Tama Арени, там є Tama Паті, Tama Fashion, Tama Travel. До речі, Tama Travel то доступний, то недоступний. Я не знаю, чому він стає таким, але я вже заходив, і ви можете спробувати відправити свого питомця кудись в подорож. Купуєте йому квиток, і він кудись летить. В Tama Паті ви можете відправити його на вечірку, там він сходить на побачення з кимось, причому це будуть різні локації, якась там японська, європейська і так далі. І потім він вас запитує, чи хочете ви відправити його там кудись далі з цією людиною чи істотою. І якщо ви кажете так, вони, напевно, там закохуються один в одного, ну просто я не бачив, чи є варіант, що вони не підійшли один одному. Потім у них може статись весілля, і Tamagotchi йде від вас, і ви вирощуєте собі нового. До речі, це не єдиний спосіб відпустити свого питомця. У мене було один раз, що я вирощував, а потім він каже: ой, мені зателефонували, причому ти бачив, що він там з кимось базарить, і каже: там я дуже потрібний, ти не проти, якщо я піду? І я щось натиснув так, і він пішов. Це було дуже сумно. Я йому якраз хотів придбати велосипед. Тож, довелось вирощувати нового і купувати велосипед йому. Ну от поки знімаю, він знову обісрався, паскуда. Тому обираємо прибиральню, і воно все чиститься. От така фігня, малята. Я не думаю, що зараз я буду сильно зупинятись на інших функціях, чи багато там грати в Tamagotchi. Можливо, якщо вам буде цікаво, зробимо стрім по Tamagotchi і поспілкуємось з вами на Kidder Plus, наприклад. Напишіть про це в коментарях, якщо цікаво, будемо відроджувати знову стріми. А поки що зроблю невеличкий висновок. Мені гаджет сподобався. От серйозно, я його придбав, витратив немаленькі гроші і не можу сказати, що це якась фігня. Причому я точно даю собі звіт, що це не просто якась там ностальгія. Пройшло вже декілька тижнів, і мені досі прикольно з ним гратись. Він не забирає багато часу, але просто там посидіти, щось потикати, коли втомився, та за мілу душу. А головне, що я зрозумів, що це прям офігенна штука на подарунок. Тобто, якщо ви думаєте, що подарувати людині, якій вже начебто нічого не треба, у якій все є, оце реально мила штука. Особливо, якщо це наше покоління і звуть людину Саша. Ну, тому що всіх в моєму оточенні звуть Саша. Тож, якщо у вас залишились питання, не втикайте, з радістю задавайте їх, я вам на них буду відповідати. Якщо хочете стрім, теж напишіть про це. Якщо хочете ще відео про Tamagotchi, теж питайте, зробимо. А поки що не забувайте донатити на ЗСУ. Друзі, будь ласка, це дуже-дуже важливо. Реквізити є в описі на цього відео. Ми купуємо, як ви знаєте, пікапи. Не забувайте, що у нас також є можливість підтримати нас же на Patreon, чи ставши спонсором нашого каналу. Там у нас виходить додатковий, доволі цікавий контент, і наче навіть регулярно виходить. І також не забувайте про ваші коментарі і вподобайки. Це нам дуже корисно і допомагає здобувати мотивацію, щоб знімати такі от відео і купувати для вас нові гаджети. Все, тримайтесь, всім пока!